В Олександрії школярі позмагалися на фестивалі рятувальників у знанні правил безпеки життєдіяльності. В районному будинку культури відбувся щорічний фестиваль «Дружин юних пожежних», який організовує Державна служба із надзвичайних ситуацій. Сьогодні спільно з управлінням освіти, молоді та спорту Олександрійської міської ради та відділом освіти райдержадміністрації проводиться міськрайонний фестиваль «Дружин юних пожежних». В ньому бере участь 12 команд. Показати свої знання правил безпеки до будинку культури приїхали діти із різних навчальних закладів Олександрійського району та шкіл міста. Традиційно були представлені команди загальноосвітнього навчального закладу номер 10, Звенигородської школи, команда школярів-рятувальників Червонокам'янської школи, які завжди гарно виступають на фестивалі юних пожежних. Служба порятунку усіх школярів зібрала на фестиваль, щоб перевірити, як діти знають правила життєдіяльності. Мета цього заходу – це навчання підростаючого покоління правилам безпечної поведінки, навичкам діяти в різних життєвих і надзвичайних ситуаціях та популяризація серед дітей і молоді здорового і активного способу життя. Учні навчальних закладів змагалися у двох конкурсах фестивалю – медичному та домашньому завданні. Діти мали проявити творчість та гарні знання правил безпеки, а також практичні уміння і навички, щоб перемогти. Представники від кожної з команд беруть конверт із 10 теоретичними запитаннями. На кожне запитання є декілька варіантів відповідей, одне з яких вірне. Найяскравіше свої знання безпеки життєдіяльності, творчість та артистизм школярі продемонстрували у домашньому завданні. Діти мали трохи більше 10 хвилин на виступ. Заготовки учнів оцінювало вимогливе журі, до складу якого увійшли рятувальники, освітяни, представники Центру дитячої та юнацької творчості. Школярі постаралися показати свої найсильніші сторони. Учні 10-ї школи використали в своєму виступі пісні, танці та наочність, діяли злагоджено і чітко. Мені дуже-дуже сподобалось і хочеться знову ще і ще. Але, звичайно, були переживання, як і в інших команд. Наш виступ ми готували всі разом, і це було з любов'ю. Школярі 10-ї школи сподівалися на перемогу, адже наполегливо готувалися. Та й фестиваль їм сподобався своїм поєднанням корисних правил та розважального формату. Ми хотіли розповісти про правила безпеки, ті, що потрібно бути обережним з вогнем, не залишати в лісі непогашене багаття, не збирати незнайомі предмети. Мені дуже подобається, і головне, що це не просто так, як фестиваль, а що це як приклад показати людям, що можна робити, а що не можна. Не менш яскраво показали себе юні пожежні з інших навчальних закладів Олександрії та району. Вони запам'яталися гарними костюмами, великою кількістю театралізованих сценок, цікавими обробками відомих пісень, великою кількістю атрибутики. Ніхто не хотів поступатися юним пожежним із іншого навчального закладу. Журі складно було визначити переможців, бо діти показали хорошу підготовку. За підсумками двох конкурсів, перемогу серед міських команд юних пожежних здобула команда під назвою «Фіксики» ліцею інформаційних технологій. Учням 10-ї школи трохи не пощастило, вони посіли друге місце. Серед районних команд юних пожежних кращими визнали школярів Червонокам'янського навчально-виховного об'єднання. Переможці міськрайонного конкурсу позмагаються на зональному етапі фестивалю «Дружин юних пожежних».